Учасники марафону розпочинають веломандрівку зі стадіону у Великих Гаях. Під час руху дотримуються дистанції 5 метрів. Велосипедистів супроводжують медики та поліцейські. У селі Товстолуг до марафону долучаються велосипедисти ще з 9 сіл Великогаївської громади. Кінцева точка веломарафону «Дружня громада» – джерело Богородиці поблизу села Красівка. Сюди велосипедисти їхали 40 хвилин. 4-річний Андрій Борозний – наймолодший учасник веломарафону. Він їхав з батьками. Не сподобалось і дуже гарно. Мати Андрія Марія Борозна розповідає, участь у такому заході всією сім'єю беруть вперше. Наша старша дочка минулого року і позаминулого їздила, і так активно ми вирішили підтримати свою дочку, тому що менше покоління росте і треба підтримувати здоровий спосіб життя. Роману Хундзію 59 років. Чоловік каже, на велосипеді їздить з 6 років. Участь у веломарафоні бере втретє. Ну, щоб показати молодим, треба вести здоровий спосіб життя. Тернополянин Олександр Рак каже, про марафон йому розповів товариш. У нього й позичив велосипед, щоб долучитися до заїзду. Карантин не відміняв, але і жити ніхто не відміняв. Свіже повітря нам не заважає відпочивати. Це навпаки для здоров'я краще, коли ти трошечки по свіжому пір'ї прийдешся. Голова Великогаївської сільської об'єднаної територіальної громади Олег Кохман розповів, це третій такий веломарафон. Він пояснив, для чого їх проводять. Щоб ознайомитися з історією кожного села, і де сьогодні ми вирішили прокласти маршрут до села Красівка, Старостинський округ Дичківської сільської ради. Нам приємно, що ми сьогодні тут. Попередньо десь ми були в Баврові і Грабицях. Кожен рік десь до Дня молоді ми проводимо його. Сьогодні з карантином, цьогорічним карантином, ми трошки його перенесли. Біля джерела Богородиці учасникам марафону розповіли історію села Красівка. Також для них провели конкурси та руханку. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.